На Закарпатті люди масово відмовляються від газу. Обігрівати будинки не в змозі через надто високі тарифи на блакитне паливо. Більшість, як колись, переходять на дрова. Чи є вихід зі скрути, знають наші кореспонденти. Це котел газовий на воду, на обігрів води і газ. Ми газ використовуємо тільки для їжі. У 2006 році в селі Оріховиця провели газ. Сім'я Мар'яни Гринчук одразу встановила автономне опалення. Жінка каже, раділа, адже газом опалювати було і зручніше, і дешевше. Та не минуло і 10 років, як родина знову гріється дровами. Якщо зима холодна, то 500-600 кубів газу треба обов'язково. І хоча сім'я Гринчук не бідує, та нині газ став дорогим задоволенням і для них. За місяць виходить близько 5000 гривень. Про те, що дрова – єдиний вихід, Мар'яна Гринчук розповідала сьогодні Юрію Бойко. Котел на дровах, його постійно потрібно доглядати. Це вже назад від цивілізації. Так. У такій ситуації не лише жителі Закарпаття. Вимушено відмовляються від блакитного палива і в інших регіонах країни, каже народний депутат. І вважає, у цивілізованій країні це неприпустимо. І на сході країни, і на півночі, і на півдні, і сьогодні на заході я тут. Всюди люди не можуть, не в змозі сплачувати колосальні ціни на газ, які уряд їм запровадив, починаючи з 2014 року. Ну що це таке, коли от, типова ситуація, нормальні люди, працюючі, дом приблизно 150 квадратних метрів, споживає на місяць там, приблизно 500 кубів газу. Субсидій немає, тому що всі працюють. Як можна людині сплачувати тільки за газ 4000 гривень? Відповідним чином вони переходять на дрова. А що це означає? Це означає, що людей відкидають позаминулий вік. Повернути газ в українські оселі можливо, впевнений Юрій Бойко. У Верховній Раді зареєстровано кілька відповідних законопроєктів. Один передбачає максимальне використання газу власного видобутку, в іншому пропонується скасувати захмарні борги українців за спожитий газ. Та розглядати їх народні обранці не поспішають. А от так званий мовний законопроєкт під час зустрічі з представниками угорської громади політик розкритикував. Треба дати можливість вільно вчитися на мові, до якої вони звикли, яку вони використовують. Це риса цивілізованого суспільства. А те, що сьогодні намагається націоналістична частина парламенту зробити такий собі мовний закон, який принижує інших людей, які звикли спілкуватися своєю рідною мовою, то якраз от це нас об'єднує. Ми проти насильства. Ми проти того, щоб було насильство в будь-якому вигляді, в тому числі в мовному. Після цього Юрій Бойко відвідав Миколаївський жіночий монастир у Мукачевому, де віками зберігаються чимало старовинних ікон, мощі священномучеників та роботи відомих художників Закарпаття. Є його музеї в Ужгороді, є його ікони нашого храму домового. Після короткої екскурсії по монастирю Юрій Бойко поспілкувався зі священниками, помолився у церкві та запалив свічку за мир Україні. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Закарпаття.